Знестромлений мікрорайон. Учора ввечері жителі Курського проспекту на 2 години залишилися в суцільній темряві. Кажуть, лише почули хлопок і потім зникло світло. Виявилося, за містом палало високовольтне обладнання на електропідстанції. На місці аварії побувала наша знімальна група. Курська у темряві. О 8-й вечора тут зникло усе освітлення. Щось класнуло, взорвалося, але ми без поняття. Чесно, було таке, ми думали, чи з балкона хтось випав, чи хтось щось кинув. Десь в 7 часу світ пропав. У нас на заводі, на сусідньому заводі. І непонятно, де що. Я толком навіть не знаю. Я їхав, ще темно було. Це під'їхав сюди, тільки світ з'явився. Світла не було ні в будинках, ні на вулицях. Знеструмило весь Курський мікрорайон і найближчі села. Це з Цецьковки. Ну, в нас нормально, завжди був світ. А зараз нету? Ну, а сьогодні виключили. В 7 часов. Ну і от верхнім піщанам теж нема світла. А просто вспышка була і все. А де була вспышка? За заводом десь там. За заводом електропідстанції. На одній з них і щинилася пожежа. Горіння вже немає. Не знімай. Чи зірвалося оборудовання? Виключатель зірвався. Несправність. Нам зараз треба включити побыстрее, подати напряження на підстанцію, щоб запитати потребителя. Не обійшлося і без казусів. Одну з 4 пожежних машин, які прибули на місце аварії, не витримали плити біля підстанції. І вона провалилася у канал із кабелями. Виїжджав, темно було. Плити, які тут проламалися, вона трохи та сама нирнула. Тим не менш, за 2 години світло у будинки таки повернули. Спалахнуло мастило в одній із фаз масляного вимикача. Горіння відбувалось на висоті близько 4 метрів. Вогнем знищено близько 3 тонн мастила, пошкоджено фазу вимикача, 10 метрів електрокабелю. Загиблих та травмованих немає. Причини загоряння поки з'ясовують. Відключення подобне тому, яке відбувалося вчора на підстанції зло, за последние 20 лет подобных не было. При коротком замыкании на линии произошло повреждение выключателя, масляного выключателя 110 кВт, который загорелся, и из-за этого произошло обесточение ряда потребителей. Зараз підстанція працює вже у звичному режимі. Ніна Коломець, Олександр Сорбат, новини СТС.